Коли востаннє тут ремонтували дорогу, місцеві не пригадують. Жителі Верхньої Горбівниці кажуть, з роками ситуація лише погіршується, автошлях розбивається ще більше, а автівки ламаються чи не щодня. Непроїзна, абсолютно непроїзна. Проїхати не можна, то, що пройти, проїхати не пройти не можна. І колеса розбиваються, то й кожне третє колесо бортірує. Кожен день щось треба крутити. В тих селах на розтоку туди взагалі дороги нема. Ну а тут грабиниця. Все так було. Що за один день поїздимо тут, на Україні, то за границею ми машину не розбиваємо за цілий рік. 10 днів поїздити по Україні, я працюю в Чехії, і 10 років я їжджу там на машині, в Чехії. За 10 днів на Україні машина набирає тої поломки, що там за 10 років. Не один десяток кілометрів непроїзного автошляху сполучає населені пункти району. Місцеві кажуть, недалекий той час, коли дійти до окремих сіл, мабуть, зможуть лише пішки. То починаючи з Буна, Пашковець, Чербовець, Перехресний, Буковець, Кичирний, Ростока. 25 кілометрів, там вже виход на словацьку границю, на Великоберезнянський район. Там взагалі нема. Бачите, що тут? Так у 3-5 разів хуже, от подивіться, зніміть камеру, які тут ями, а там отак до коліна. Розумієте, там попробуйте, чи машину перейдете оцю. Не переїдете, там переїхати невозможно. Пішки, так, пожалуйста. Дороги просто ужасні. Які ремонтувати? Вже давно не ремонтували дорогу. Не знаю, коли навіть будуть. Обіщають, але то таке. Тим часом в районі переконують, будуть вишукувати джерела фінансування для ремонту найбільш проблемних доріг. Оскільки зараз дороги чітко розмежовані, одні є на балансі в адміністрації передані, це районні дороги і комунальні, сільські в селах. Є обласні дороги, які знаходяться на балансі обласної державної адміністрації. Частина ремонту доріг, поточний середній ремонт, повинна далі фінансуватися за рахунок митного експерименту, а частина доріг має йти із дорожнього фонду. Найближчим часом в районі планують продовжити ремонт шляху сполученням Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я, за яку у 2017-му взялась турецька фірма, що виграла тендер. Вже вдалося відновити ділянку від Нижніх Воріт до Воловецького перевалу. Також в районі є два перехідні об'єкти, які фінансуватимуть з фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з місцевою владою. Мова йде про дороги Гукливе-Скотарське та Верхні Ворота-Лази. Розробляють проектно-кошторисну документацію і на інші дороги району. Буковець-Підполозя, вони мають виготовлену проєктно-кошторисну документацію. Всі ті, хто має виготовлену проєктно-кошторисну документацію, будуть фінансуватися. Підполозя-Ужок і Нижні Ворота-Поляна – це дороги обласного значення. Ми замовили на них виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт цієї дороги. Вони є включені в список, які будуть ремонтуватися дороги. Чекаємо завершення виконання проєктно-кошторисної документації. Для жителів Верхньої Грабівниці також є позитивні новини. Верхня Грабівниця входить в дорогу Нижні Ворота Поляна. Це сільська дорога, це комунальна дорога. Але головою облдержадміністрації було дано нам доручення виготовити проєктно-кошторисну документацію на всі дороги, які ведуть до значимих туристичних об'єктів. Там дорога, вся дорога, яка йде через Грабівну, це обласна дорога, обласного підпорядкування. А тут відрізок, який веде до бункера, ми також виготовили проєктно-кошторисну документацію. Тож жителі Воловеччини в очікуванні позитивних змін. Сподіваються, за дороги візьмуться, що не дозволять погодні умови.